Після підняття ціни за проїзд у міських маршрутках до 5 гривень, житомирські приватні перевізники вкотре оскаржують зобов'язання перевозити пільговиків різних категорій безоплатно. На засіданні виконавчого комітету вони вимагали дозволити ці категорії користуватись пільгами лише з 10 до 16. Це спричинило гучні суперечки між ними та членами виконкому. Пропонується встановити в міських автобусних маршрутах загального користування міста Житомира за час перевезення пільгових категорій визначених чинних законодавством України час з 10 до 16 години. Виходить, краще заплатити гроші і проїхати, чим годину ждати безплатно. От. Я хочу навести приклад у районі, де я проживаю, по Максютова. Значить, автобуси стали рідко ходити із-за того, що їм не вигодно пенсіонерів возити. Оскільки законодавством не передбачено повноваження та право виконавчого комітету встановити обмеження у часі, значить, їм не відповідає чинному законодавству. Зачем ви виносите? Ну, совєт обіщає їм і підставляєте нас. Якщо ми говоримо про пільгові категорії громадян при їх перевезенні і де є невідповідність, то навіть невідповідність на самому верху, в самому законах України, які сьогодні гарантують перевезення тих чи інших категорій громадян на пільговій основі. Будь-яка форма, вона спонукає додатковий необов'язковий пошук. І це є безумовно факт. О, наприклад, яке пояснити бабусі, яка буде заходити о 14-й годині в маршрутку, як вони будуть їй пояснювати, що ви зараз не можете їхати, ви, будь ласка, почекайте 2 години. Не що на зупинці, ви поїдете через 2 години, коли у вас буде безкоштовний проїзд. Чому зараз знову без обґрунтування ми маємо про щось голосувати? Ви просто берете і піднімаєте все на око. Все вже дістало. Зараз дадуть обґрунтування, абсолютно це, вони це можуть зробити на 7 гривень. Ви лично проголосуєте за 7 гривень? Всі пішли на трьохзначні маршрути, там нормальні умови, там зайшло 2 пільговика, і він поїхав 126-й, 25-й зупинився, зайшло, я скажу, 22. І не можемо ми зобов'язати область, щоб вони забрали пільговиків. Помогіть нам! Ми вам потім не помиляємо! Хто проти? Хто проти? Хто утримався? І зараз взагалі не маю права голосувати, тому що я проголосував проти повищення. І зараз я на таких позиціях стою. Я тебе обіцяли. І ти мене переголосували. Перевозчики. Да не нормально, жалко день. Вот у вас профільний заступник сидить. Пропозицію обмежити час безоплатного проїзду пільговиків у маршрутках виконком не підтримав. І так правила проїзду пільговиків без змін. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.